Вітаю усіх слухачів Радіо Київ 98 FM та тих, хто дивиться наш ютуб-канал Київ FM. Це програма «Лікар знає». Як завжди у цій студії ми говоримо про наше здоров'я. Ми знаємо, наскільки воно важливе. Це, певно, життя і здоров'я – це найцінніше і найважливіше, що у нас є. Отже, сьогодні ми будемо говорити про один із видів алергії, а саме про таке захворювання, як кропив'янка. Про нього, що це таке, як воно діагностується, чим його лікують, хто в зоні ризику. Про все це будемо розпитувати у гості нашої студії. До нас завітала Ольга Колесникова, алерголог медичного центру «Діверо». Добрий день вам. Доброго дня. Я одразу хочу зауважити нашим слухачам і нашим глядачам, що якщо інформація, яку ви будете озвучувати, буде їм цікавою, корисною, вони захочуть там проконсультуватися, наприклад, де вас знайти. Отже, медичний центр «Діверо» знаходиться за адресою проспект Перемоги, 67, це буквально 200 метрів від метро Нивки. Так само можете зателефонувати і дізнатися там і про графіки прийомів лікарів, і про умови. Це можна зробити, до речі, і на сайті, а можна за телефоном 044-530-70-77. Зауважу також, що медичний центр «Діверо» – це ваша довіра, наша відповідальність. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо обговорювати, що таке кропив'янка. То що таке кропив'янка, пані Ольго? Ну, кропив'янка – це стан, який характеризується появою таких розувато-червоних пухирів на шкірі. Ці пухирі доволі часто сверблять, причому сверблять вони іноді дуже сильно, і це заважає людині не тільки там працювати, вчитися, але іноді, мабуть, спати. Тому от такий стан, він іноді трапляється у людей. Це щось пов'язане з кропивою? Бо звідки така назва? Так, так. Зовні це виглядає, от як якщо людина потрапила кудись у кропиву, угу, да, чи якось там мала якісь стосунки з кропивою, і з кропивою, і потім виникли на шкірі, угу, пухирі, такі червоні, зудящі, от так от вона виглядає і, да. А лікарська назва цього захворювання? Кропив'янка, так і є. Є, так і є, так і має назву кропив'янка. Так. Але з'являється ця недуга не тоді, коли ти пожалився кропивою, правильно? Ні, тоді? Звідки? Давайте я спочатку розповім, що таке, як вона виглядає дуже. Mm-hmm. Тому що оці пухирі, іноді вони бувають доволі великі, вони зливаються між собою. Іноді все це може ще й супроводжується ангіонабріком. Угу. Так, десь... Це ти подихати не можеш, правильно? Ні, не тільки. Ангіонабрік, частіше за все, це буває ангіонабрік обличчя. Це може набрякати там повіки, вуха, губи. Іноді набрякають руки, там пальці, рук, ніг. Можуть статеві органи набрякати. І десь у 50% людей от кропив'янка, угу, супроводжується ангіонабріком. Може бути тільки пухирі на шкірі, а може бути тільки ангіонабрік. Тобто, це один той же самий імунологічний процес, коли клітини шкіри, вони стикаються з деякими, може бути алергени, може бути не алергени. І оці імунні клітини, вони викидають багато біологічно активних речовин. І саме відомо з них – це гістамін. І, mm-hmm, гістамін вже, він виникає на поверхні шкіри і зуд, і почервоніння, і свербіж, і от іноді набряк. А коли є набряк, це теж самий процес, але на більш глибоких шарах шкіри. Mm-hmm. Дивіться, от я уточнити два моменти. Тобто, бувають випадки, коли при захворюванні немає пухирців, але є ось це, давайте це скажемо я по-простому, підпухле обличчя, так, правильно? Так. То й людина може навіть не розуміти, що з нею. Це не просто підпухле, це доволі такий сильний ангіонабрік, і він частіше з'являється з однієї сторони. Іноді буває і з двох сторін, але з однієї сторони буде сильніше, з другої там менше. Так.
Я зрозуміла. І другий нюанс, який хочу поточнити, то я так і не зрозуміла, що викликає ось цю реакцію. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо в мене алергія на лактозу, то я з'їм щось з лактозою і є реакція. Якщо алергія на пилок, то цвіте береза, в мене реакція. В яких випадках з'являється кропив'янка? Для того, щоб відповісти на це питання, я спочатку повинна пояснити, що кропив'янка може бути гострою, а може бути хронічною. Гостра кропив'янка – це та, яка буває протягом 6 тижнів, і вона от як раптово з'явилась, так вона і зникає. А от коли кропив'янка, вона більше, ніж 6 тижнів, тоді це вже хронічна кропив'янка. І от тригери чи причини гострої і хронічної кропив'янки, вони досить різні. Коли ви мені ставите таке запитання, ви запитуєте про гостру кропив'янку, тому що з алергією може бути зв'язана тільки гостра кропив'янка. Ну, так. І гостра кропив'янка, взагалі, коли ми говоримо про тригери гострої кропив'янки, то частіше за все це буває реакція на гостру вірусну інфекцію. Ага. Так. І 80% дітей, які мають гостру кропив'янку, це діти, які мають якісь там симптоми гострої вірусної інфекції, і на тлі інфекції виникає кропив'янка. А от хочу розповісти такі дуже цікаві випадки з моєї власної, з моєго власного досвіду, коли був така пандемія, да, ковіду, і до мене звертались люди з кропив'янкою. Ще не було в них ніяких респіраторних симптомів, не було там ні слизових відділень з носа, ні чхання, ні лихоманки, нічого. Була тільки кропив'янка, і пацієнт здавав тест на ковід, він підтверджувався, і там через декілька днів пацієнт вже мав респіраторні симптоми і лихоманку. Отак. Я зрозуміла. Тому 80% – це все ж респіраторні вірусні інфекції. Але... А це типу кропив'янка – це як якась побічна дія, так? Чи симптом, правильно? Ну, це, да, це симптом, тому що іноді імунна система може сприймати вірус як алерген. Ага. Тобто для імунної системи це теж це антиген, він має назву антиген, і імунна система може на його так реагувати. Але може, дійсно може бути алергія, може бути, наприклад, харчова алергія. І ну, харчова алергія, вона має прояви не тільки з боку шкіри, а ще може супроводжуватися нудотою, блювотою, таке. Може бути дуже часто реакція на ліки. Частіше це нестероїдні протизапальні препарати, такі є там анальгін, ібупрофен, діклофенак, отакі. Може бути реакцію на опіоїдні обезболювальні препарати, такі як морфін. Може бути на міорелаксанти, це препарати, які використовують в медицині, які коли проводять общий наркоз, загальний наркоз. І ще рентген-контрастні речовини – вводять пацієнтам, коли проводять КТ чи якісь там інші рентгеновські дослідження. Дивіться, от я вичитала про цю недугу там деяку інформацію в інтернеті. Хочу, щоб ви мені або підтвердили, або спростували. Ну, найперше, пишуть, що в принципі з гострою кропив'янкою зустрічалося чи зустрічається 25% за своє життя, 25% взагалі населення Землі. Це правда? Так, так. Протягом життя 20-25% людей один раз на життя мають гостру кропив'янку. Так, то якщо в мене ще її не було, то це мені треба. Можливо, таке ще в зоні ризику. Добре, інший такий факт, що, знову ж таки, кажуть, що частіше вражає жінок, зокрема, від 23 або, ну, загалом, типу, і найчастіше буває у людей від 23 до 40 років. Це, знову ж таки, це правда чи ні? Якщо правда, то... З чим це пов'язано? Ну, якщо ми з вами говоримо про гостру кропив'янку, то, мабуть, у дітей. У дітей частіше вона буває, чим у дорослих людей, але такої статистики я не бачила. В, наприклад, такої серйозної медичної літературі такої статистики немає. Тому і жінки, і чоловіки, вони можуть стражати на гостру кропив'янку. А вагітні, тому що, знову ж таки... І от... вагітні можуть. І вагітні. Так. Наскільки ну, там, для вагітних це небезпечно? Ну, не більш небезпечно, ніж для людини, яка не має вагітності. Тобто ніякого, ні, ніякого впливу на дитину ні, не буде мати. Гостра кропив'янка не буде, та й хронічна не буде.
Ну, це тому, що є ліки, якими можна лікувати вагітних жінок. Так, про ліки зараз дійдемо. Зараз так, ми все по черзі. Ну, спочатку, тоді, якщо ми ще говоримо з вами про гостру кропив'янку і про причини, я ще не всі перелічила. Тому може ще так звана контактна кропив'янка. Наприклад, людина має алергічну реакцію, там алергічний риніт чи кон'юнктивіт. І алергію на тварин, на собаку чи кота. І коли собака вилізує, там, наприклад, дитину, то в місці контакту слини зі шкірою може виникнути кропив'янка. Так, так. І ще може бути кропив'янка, коли є контакт з комахами. Тобто, якщо комаха, там, будь-то бджола чи оса, вона вжалила людину, і частіше за все кропив'янка з'являється саме в місці укусу, але якщо виникає генералізована кропив'янка, тобто по всій шкірі, це вже може бути ознакою більш небезпечною такого стану, який має назву анафілаксія. І анафілаксія, вона супроводжується не тільки кропив'янкою, а ще може бути нудота, блювота, може бути утруднене дихання, може бути ризик таке виникнення осиплості голосу, може бути схваткоподібні болі в животі, знепритомлення. Якщо такі симптоми супроводжують, то це потребує негайної медичної допомоги. Не можна зволікати, треба швидко викликаємо швидко викликати і звернутися до лікаря. Про дітей ще хочу уточнити. Будь-якого віку діти можуть, так. Тобто немає... Немовлята можуть, да, і більш. Да. Я зрозуміла. Окей, зараз перейдемо ми до питання діагностики, а відтак і до лікування, але я хочу нагадати нашим слухачам і нашим глядачам, які дивляться наш YouTube-канал, що проконсультуватися щодо кропив'янки або будь-якого іншого виду алергії із алергологом медичного центру Діверо, пані Ольгою Колесник, ви можете, звернувшись, власне, до медичного центру Діверо. Він знаходиться за адресою проспект Перемоги 67, це зовсім недалеко від метро Нивки, буквально 200 метрів. Можете знайти сайт центру і там багато інформації прочитати, або зателефонувати 044-350-77-77. Діверо, ваша відповідальність, наша довіра, і ця інформація прозвучала на правах реклами. Пані Ольго, все, що стосується якихось висипів на шкірі, у абсолютної більшості людей викликає сразу реакцію, одразу реакцію. А це не заразне? О. Заразне? Ну, ні. Якщо ми говоримо про кропив'янку, то людина повинна це знати і бути впевнена, що вона не заразна. Більш того, частіше, ну, гостра кропив'янка може, але... не завжди буде визивати якісь там такі проблеми, дуже сильні проблеми зі станом людини, да, які можуть привести до чогось більш небезпечного. Да. Хронічна кропів'янка зовсім такого не визиває, тобто, да. І коли ви кажете, от заразна, не заразна, це більш стосується людей, які мають хронічну кропів'янку. Я думаю, що ми з вами зараз поговоримо про хронічну кропів'янку, а потім я більш докладніше відповім на це ваше питання. Я якраз хотіла запитати, от хронічна означає, що може повторюватися часто, правильно? Ну, так. При хронічній кропів'янці іноді буває, що висип буває кожен день. Але от чим кропив'янка відрізняється від других якихось захворювань, оці пухирі, які виникають на шкірі, вони впродовж доби зникають. Навіть якщо нічого не робиш? Якщо нічого не робиш. Вони можуть зникати з одного місця і повертатись на друге місце. Так. Але з оцього місця вони зникають. Причому зникають зовсім без сліду. Тобто не залишається ні синця, ні пігментації, нічого. А от якщо залишається після зникнення пухиря синеча пігментація, і якщо це ще супроводжується лихоманкою або болями в суглобах, оце може бути вже більш серйозним таким станом, який має назву ортикарний васкуліт, і це потребує таких більш детального пояснення. Так от, що ж таке хронічна кропив'янка? Оці пухирі, вони виникають у людини кожен день, тобто кожного дня. Так, і це більш ніж 6 тижнів. Ого. Так. І є люди, які оце 6 тижнів бачать пухири на цьому і не звертаються до лікаря? Так,
Так, вони можуть там приймати Вечерна. Якісь ліки, да, але знову і знову пухирі з'являються. Іноді приходять пацієнти, у яких вже є пухирі місяці, два і три місяці. Да. Тобто буває по-різному. Так от, хронічна кропів'янка, вона не заразна, вона ніколи не визиває там набріку гортані, про який ви в мене запитували, да, що це дійсно такий дуже небезпечний стан, і при гострій кропів'янці він іноді буває. І супроводжується він різко виниклою осиплості голоса, утрудненням диханням, утрудненням ковтанням, але це тільки при гострій кропив'янці. При хронічної кропив'янки такого не буває. І зазвичай ця хронічна кропив'янка, вона повністю зникає протягом одного року. У більшості, у 50%. Але, на жаль, бувають дуже такі стойкі кропив'янки, які можуть бути роками. Я ще хотіла, от ви сказали про ці висипи, є якісь там зони, де найчастіше вони з'являються? От є якісь хвороби, наприклад, там вітрянка, так? Там одразу, якщо це дитина, одразу на животику, перші ознаки на животику. Для кропив'янки є якісь такі характерні зони, де вони з'являються? Якщо про гостру кропив'янку кажемо, то ні. А якщо про хронічно, то частіше в містах здавлення. От, наприклад, де там бюстгальтер у жінок, да, наприклад, чи трусики, от там, от де є здавлення, от там частіше, да, от там частіше з'являються пухирці. Чи можна ось ці пухирці, бо в принципі слово пухирці на тілі звучить дуже страшно. Чи можна їх сплутати з симптомами якогось іншого захворювання, наприклад, кору або вітрянки, уже згадуваної? Ні, вони виглядають по-іншому. Це дійсно такі підняті над шкірою ділянки. Такого розуватого кольору, якщо людина дуже має білу шкіру, тоді вона таке червоне кольору. Але ні, вони можуть бути і маленькі, але можуть бути і доволі великі. І, як я вже казала, вони іноді зливаються між собою і так доволі такі великі ділянки шкіри вражують. Ну, тому... я просто виросла в селі, то я знаю, так, як виглядає, коли кропивою попечешся. Але, можливо, хтось там не мав такого досвіду, тому хотілося пояснити. Добре, прочитала ще, що є така штука, як набряк квінки, я не знаю, де правильно. Ось, так, що так. Це? Ну, набряк квінки – це з Німеччини вчений, це його прізвище. І він вперше описав цей стан, це ангіонабрік, який супроводжує кропив'янку. І ось іноді цей ангіонабрік має назву от набрік квінки. Я зрозуміла. Так. І про нього ми вже говорили. І про нього ми вже з вами сьогодні казали. Да. Окей, тоді давайте повернемося до історії, коли людина побачила в себе якісь незвичні висипи, зрозуміла, що це не вчора щось неправильне з'їла, так, а треба до лікаря. Вона приходить до вас. Ви дивитеся, як діагностується взагалі? Тобто достатньо візуального огляду, чи є ще якась діагностика, аналізи, якісь треба здавати? Ну, коли пацієнт приходить до мене на прийом, перше, що я збираю скарги, тобто пацієнт все анамнез мені розповідає. Анамнез це називається, я знаю. Потім анамнез. Потім анамнез – це як вже розвивалося, да? Є скарги, є анамнез, як це розвивалося захворювання. А потім я вже вирішую, тому що от на першому етапі, якщо кропив'янка тільки з'явилась, ніхто в цьому світі не може сказати, чи гостра кропив'янка, чи це дебют хронічної кропив'янки. Гостра кропив'янка, вона частіше за все не потребує ніякої діагностики. Тобто тільки візуально я можу поставити діагноз. Але якщо я в процесі там бесіди з пацієнтом виясняю, що може бути, наприклад, харчова якась алергія, от тоді потрібне вже буде алергологічне дослідження. І воно може проводитися двома способами. Це або шкірні прик-тести, це коли алерген капається на шкіру передпліччя і робиться такий дуже поверхневий такий прокол пластиковим ланцетом. І через 15 хвилин я оцінюю реакцію. Якщо з'являється таке почервоніння, зуд і напряг, це позитивна реакція, якщо нічого немає, то й алергії у пацієнта немає. Але якщо для того, щоб проводити шкірні дослідження, потрібно, щоб пацієнт не приймав протиалергічні ліки протягом протягом тижня, десь так. А якщо пацієнт не може відмінити ніяк протиалергічні препарати, тоді існує ще один метод дослідження – це виявлення специфічних
білків, вони мають назви специфічні імуноглобуліни І в сироватці крові. І можна здати кров і вже по виявленню цих білків зрозуміти, є у пацієнта алергія чи нема. Угу. І коли пацієнт сам не може зрозуміти, от на що, ну він думає, що це якийсь харчовий продукт. І є такий дуже цікавий і тест, який часто ми використовуємо в діагностиці, це Алекс-тест. Він ще має назву алергологічний паспорт пацієнта. Mm-hmm. Тобто, так, один раз береться кров у пацієнта і визначається як 295 алергенів. Mm-hmm. Ось такий дуже цікавий тест. І вже глядачи на цей тест, але його може трактувати тільки лікар-алерголог, mm-hmm. я вже можу сказати, чи є у пацієнта якась алергічна реакція на той чи інший харчовий продукт. От гостра кров'янка більш ніякого діагностики ніякої не потребує. Оце тільки так. А якщо говоримо про лікування, то що, бо люди там і антигістамінне щось люблять пити, і, можливо, бачать якісь висипи, якісь пухирці якоюсь мазю помастити, угу. кремчиком. Це угу. все шкодить, чи лікує, чи рекомендуєте? Гостра кров'янка дійсно лікується за допомогою антигістамінних угу. препаратів. Але частіше за все це антигістамінні препарати так званого другого покоління, чи не седативні антигістамінні mm-hmm. препарати. Ну, це лоратадин, дезлоратадин, mm-hmm. може фексофенадин, білестин, які ще там, цетиризин, левоцетиризин. Да, цими препаратами може пацієнт сам лікуватися, тобто mm-hmm. він може прийняти таблетку, ніяких в цьому проблем немає. От більш такі серйозні проблеми це вже з хронічною. То як ми її лікуємо? Ось, зараз про діагностику, угу. а потім про лікування. Так. Тому що, на жаль, десь 70-80% пацієнтів, які мають хронічну кров'ян'ку, угу. ми в них не можемо виявити ту причину, з якої вона виникає. І іноді хронічна кров'янка може бути симптомом якихось там інших захворювань, наприклад, захворювання щитоподібної залози, mm-hmm. або може бути якихось системних аутоімунних захворювань, або захворювання печінки. І тоді я призначаю якісь там аналізи крові і якимсь чином там можу намагатись вияснити, чого ж виникла ця хронічна кров'янка. Це кров'янка, вона має назву спонтанна кров'янка. Mm-hmm. А ще буває індукована кров'янка хронічна. Це кров'янка, яка індукована якимись зовнішніми тригерами, наприклад, теплом. Тобто, якщо пацієнт вийшов в якесь дуже тепле mm-hmm. приміщення, в нього буде кров'янка. Якщо він, наприклад, там якась була фізична вправа, і він почав потіти, да, угу. і потім теж виникли отакі пухирі. Да, ця кров'янка має назву холінергічна кров'янка, угу. але він там переніс якийсь стрес, дуже нервувався, і на тлі цього почали появлятися пухирі. Є ще дуже цікава така хронічна кров'янка, яка виникає від здавлення. Наприклад, якщо пацієнт дуже довго сидить за кермом, і в нього виникають пухирі на долонях. Але є кров'янка від тиску, якщо пацієнт там дуже довго ходив, наприклад, і щось там дуже тяжке таке велике носив. Багато. Просто у нас дві хвилиночки лишились, пані Ольга, то я хочу, давайте вже до діагностики, як ви це робите? І так, ну от при хронічній кров'янці, да, коли пацієнт до мене звертається, тоді я призначаю якісь аналізи крові, і вже mm-hmm. потім, якщо є така можливість, виясняю причину. Якщо причину ми не знайшли, я призначаю лікування. Uh-huh. І лікується кров'янка за допомогою антигістамінних препаратів. Не завжди одна таблетка має ефект, uh-huh. тому іноді ми призначаємо більш там великі дози антигістамінних препаратів. А от якщо не працюють антигістамінні, там вже можемо використовувати біологічну терапію, це mm-hmm. така серйозна терапія, препарат амелізумаб, це хімічна назва цього препарата, а от коли він не ефективен, тоді вже імуносупресивну терапію, mm-hmm. але це вирішує лікар на очному прийомі.
А в принципі, коли ви кажете, що якщо є причина появи, то, умовно кажучи, якщо кропив'янка з'явилася через якусь захворювання печінки, угу, то, відповідно, лікуєш це захворювання, так, і зникає кропив'янка, так? Так. Ну так, якщо це гепатит якийсь, там гепатит Б чи гепатит С, і після того, що ми прилікували, да, пацієнта може зникнути і хронічна кропив'янка. Отже, як завжди, підсумовуючи нашу програму, можна сказати, будьте уважними до свого здоров'я, до свого тіла. При будь-яких ознаках нетипових для вас звертайтеся до спеціаліста, тільки так можна там впевнено сказати, що наслідків не буде. Правильно? Так, згодна з вами, так. Дякую вам дуже. Я хочу ще раз нагадати нашим слухачам і глядачам, що проконсультуватися особисто в пані Ольги Колесникової, алерголога медичного центру Діверо, а також в інших спеціалістів, які працюють у цьому центрі, можна за адресою проспект Перемоги 67, це недалеко від метро Нивки, 200 метрів буквально, або за телефоном 044-350-77-77. Діверо, ваша довіра, наша відповідальність. Це була програма «Лікар знає». Дякую всім, хто був з нами. До побачення.